вітаю, друзі! Насправді ми не будемо знімати сьогодні відео про Лофицю, хоча в Лофиці це буде відбуватися. Я завжди говорю, шановні, я ніколи сам не буду висловлювати свою думку. Чому? Тому що цікаво буде послухати інших, правда? Якщо я буду все одне і те саме розповідати те, що мені відомо, буду розповідати те, що я знаю, ви скажете, на що воно мені потрібно. Отже, сьогодні послухаємо цікавих людей. Я надіюся, що вам буде цікаво. І перша наша зустріч буде із організаторами цієї події, яка сьогодні відбудеться. Нагадаю, що сьогодні у нас уже 14 серпня 2021 року. Як відомо сьогодні, Маковія. Тому рухаємося в будинок культури, який належить зараз Лоховицькій міській раді. Друзі, ми зустріли людину, з якою ми завжди спілкувалися і завжди цікаво спілкувалися, бо це людина, яка відноситься до еліти, я вважаю, це моє особисте враження, до еліти Лофиці. Це Андрій Самусів. Тож, пане Андрію, вітаю і відразу запитання до вас, якщо можна. Що таке Пласт взагалі? Коротко поясніть нам. Пласт – це всеукраїнська скаутська організація, яка займається в основному вихованням молоді, і не тільки молоді. До складу Пласту можуть входити як і діти, так і дорослі, і дуже дорослі люди. От, вони більше направлені на патріотизм, на любов до своєї батьківщини, на збереження природи, ну, в такому... Пане Андрію, це, мабуть, жовтенята в Совєтському Союзі. Піонер, жовтенята, комсомольці. Комсомольці, да, оце да, те, щось подібне, ну, так? Десь таке, да. Ідея в такому смислі, так. У 1912 році, 12 квітня, була перша присяга. А Пласт сам існує з 1911 року. Тому він більше розвинений на Западній Україні, чим на Східній. В Європі дуже багато, в Канаді дуже великий Пласт. Де діаспора українська, да, так? Да, де діаспора українська, там дуже розвинений Пласт. Ну, це дуже цікаво. Навіть в таборах наших, наш молодший син був в таборі Артек Лісовий. Там також було направлення Пласту. Їх навчали собирати палатки, розводити вогнище. Ну, можна сказати, все, що зв'язано з туризмом, діти, дорослі їм показують один раз, і потім у них іде, як, можна сказати, контрольна робота. Вони самі, старші діти, навчаються руководити молодшими правильно, кожен бере на себе відповідальність, і кожен відповідає за свій процес. Ну, це дуже цікаво, нашому сину дуже сподобалось. Ну, і ми також от 18 вересня, да, будемо з чоловіком їхати на вишкіл в Одесу, там з'їжджаються всі пластуни, тому що літом нас же ж вишколів немає, а літом є табори літні, там будуть збиратися діти, і діти, можна сказати, ходять в поход, хтось більше розвивається в екокультурі, хтось в туризмі, ну, там дуже багато направлень, дуже, там більше ста куренів у нас, ну, так би. От Орест Олінник, він, в нього найстаріший курінь, це чоловічий, там також розділяється, що жінка може виховувати тільки дівчат, а чоловіки тільки чоловіків. Не може, щоб чоловік там виховував дівчат тільки. Знаєте, ну, теж є дівчат. Я вибачте, нашу чарівну співрозмовницю звуть Олена Самусєва, якщо ви не знаєте. Ну, я думаю, що всі знають. Друзі, в продовження нашої розмови, поки там Оксана Олійник готується до презентації, ми зустріли от таких от гарних, красивих хлопців. Зараз поспілкуємося стосовно того, що я ж кажу, ми поспілкуємося, перебиваю вашу розмову. Так, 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 значить, доброго дня. Значить, це у нас Орест Олійник. Можна з ви хто? Я Іван Пукіш. А ви? Я є Артур Терновий. Хорошо, я завжди питаю непросте питання, і можливо це буде не хорошо. Який шкурний інтерес у тому, що ви оце робите? Щоб жити було веселіше, цікавіше і яскравіше. Так, я зрозумів, це найшкурніше, напевно. Найшкурніше, насправді, все дуже просто. Ніхто тут не займається благодійністю. В кожного з нас є діти або будуть діти колись. І ми дуже хочемо, щоб наші діти зростали в середовищі, які є ціннісно правильно сформовані, мають хороші ідеали, розуміють, що є добрі чесноти. Чому саме от жителям Лохвиці необхідно, або чому зацікавлені жителі Лохвиці необхідно для того, щоб прийти до вас, дітей привезти? Можете пояснити? Я так розумію, сьогодні спікером буду я. Відповідати мені на питання, бо Ореста ця
не мене це питання в майбутньому ще багато разів. Дивіться, не тільки для жителів Лохвиці, це в принципі корисно для будь-якого міста чи містечка, де пласту ще немає. Пласт, ми кажемо, що пласт – це велика гра. В нашій організації ми там передбачаємо чіткі правила, яких ми дотримуємося. І через цю гру ми вивчаємо щось нове. Ми можемо вивчати про те, як, наприклад, будувати житло в лісі без наметів, без спорядження, що цікаво для дітей певного віку. Або ми можемо вивчати, як організовувати заходи для... Я халабуду строїв. Це прекрасно, це чудовий досвід, значить ми вже вас можемо залучити в якості інструктора. Або можемо вчити дітей, як організовувати, і не тільки дітей, заходи чисельністю 2-10 тисяч учасників одночасно. Як проводити спільні збори, фестивалі, навчання чи атракції. І це різні знання. Але так як ці знання надаються в формі гри, ті знання значно краще сприймаються і значно краще потім застосовуються. Всі, хто є у пласті, це волонтери. То ми не отримуємо за це ніяку винагороду, крім моральної, звичайно. І ми, як я казав раніше, ми це робимо теж за свій шкурний інтерес, щоб нашим дітям було створене середовище, в якому вони зможуть перебувати, зростати і ці цінності здобувати. Хорошо, все одно, в будь-якому випадку є якісь там, як це, не буду я показувати, гроші. Звідки гроші, звідки кошти? Є кілька джерел. Перше джерело – це на кожний захід є якась там вкладка. Це називається у нас вкладка, тобто внесок. Відповідно, коли ми їдемо на табір, треба забезпечити харчування, треба забезпечити доїзд, треба забезпечити проживання, плюс дітям треба купити спорядження. Відповідно, всі учасники складають цю вкладку для того, щоб організувати табір. І в хороші часи, при хороших взаємодіях з місцевою владою, можна, наприклад, домовитись про транспорт. Вже, значить, розмір вкладки спадає. Можна домовитись про часткове харчування забезпечення чи спорядження. Можуть існувати програми місцевого або регіонального чи всеукраїнського значення, на які ми просто подаємося і перемагаємо на конкурсах. Подаємося також на кошти Міністерства сім'ї, молоді і спорту, подаємо наші проекти, які б ми хотіли реалізувати. Тобто ми не отримуємо спонсорські гроші, у нас немає спонсорів як таких. У нас є люди, які хочуть нас підтримати і долучаються до розвитку пласту. Багато хто це робить, до речі, анонімно і не інформує про це. Пласт також організовує багато різних заходів з метою свого організаційного розвитку. Тобто для того, щоб структура розвивалася в Лохвиці в тому числі, треба, щоб були люди, які будуть готові сюди приїхати, а цих людей треба, значить, навчити, їх треба знайти, навчити і переконати, що це важлива і потрібна справа. І тоді ці люди, використовуючи третє джерело ресурсів, фінансів, свої власні кишені. Тобто ми сьогодні приїхали з Києва на власному авто, на власному бензині з метою, щоб поспілкуватися з вами. Я знаю, що пан Орест, він місцевий, це, хоча не буду казати, що місцевий. Ну, 8 років, 9 рік я тут живу. 8 років так. Місцевий. А ви в Христанівці зараз на даний момент проживаєте. Скажіть, будь ласка, які плани на, можливо, залучуєте Лохвицьку міську раду? Можливо, якісь ще... Ну, в нас є плани про співпрацю з Лохвицькою міською радою, особливо враховуючи, що минулого року, здається, прийняли закон про фінансування пласту, підтримку пласту з державного бюджету. Тобто, і ми зацікавлені, молоді в Лохвиці дуже багато, і молодь тут розумна, спортивна, тут є безліч можливостей для, там, наприклад, водного пластування, кінного пластування, велотуризму, тут безліч. І ми хочемо спробувати долучитися до цього процесу і сподіваємось на підтримку міської влади і сподіваємось допомогти міській владі в роботі з молоддю, поза політикою. Тому що пласт – позаполітична організація. Я зрозумів. Якісь наміри в школах проводити це є, немає? Так, ми почнемо з того, що я зацікавлений, в мене свої діти. От, я зацікавлений в тому, що ми з вересня, ми зараз будемо, ця зустріч є метою для того, щоб знайти людей, які будуть зацікавлені стати виховниками. Виховники – це ті люди, які проходять певні вишки в організації «Пласт», і після цього дозвіл і знання для того, щоб працювати з дітьми. От, і як тільки в нас з'являться ці люди, ми будемо в школах набирати гуртки з дітей певного віку, там з 11 років. Тому будемо давати оголошення, діти, які будуть захочуть прийти в клас, при школі, це найпростіший, найперевіреніший метод, при школі організовується гурток.
де діти починають займатися. Скажіть, будь ласка, що значить ваша форма? Ти дуже такий прекрасний форма. Що це значить? Однострій, пластовий однострій, всі пластуни мають майже єдину форму, яка називається одностроєм, що робить нас монолітним і впізнаваним. А чого однострій? Я маю на увазі, що є якісь там знаки відповідності? Я сержант, там, я генерал там. Ні, такого немає. Частково я можу трошки не погодитись, тому що це відзнака старшого пластуна. Ага. Це відзнака сеньора. У мене відзнака насправді старшого пластуна Скоба, тому що я би мав вже мати теж таку відзнаку. Mm-hmm. Але я ще не визнаю, що я вже такий старий, mm-hmm. що мені вже пора міняти. Але насправді вже пора і вже мати. От ви сказали спочатку ні, а тепер вже говорите, що є. Клас ділиться по віку просто. Це є вікові групи раз, а друге, нас немає ієрархії як в армії, тобто, що є офіцерський склад і він має там свої ступені, в нас є здобутки. Тобто однострій пластуна – це його біографія. В Ореста є чудова відзнака, наприклад, лісової школи. Це вишкіл. Абсолювенти лісової. Це табір, а це вишкіл. Є кадровий виховник, є приналежність до курення, приналежність до пласту. Пласт діє в цьому світі, насправді, де є українські громади. Відповідно, ми належимо до пласту української національно-скаутської організації. Національно-скаутської організації України, вірніше. Наприклад, пластуни Бельгії належать до пласту, який є в Бельгії. І їхня оця от відзнака приналежності трохи інша, вона вже бельгійська. Але це теж пластова українська організація, яка діє і поширює ті самі принципи, ті самі ідеї. О, тут ще так само це нагороди внутрішньопластові. Це нагороди, а це відбуті заходи, де ти був, де до чого ти долучився, що ти зробив. І що здобув? От тут я починаю вже сумніватися в раціональності. А раптом на заході. Значить, раз в два роки відзначки треба знімати. І ти оновлюєш собі. Відповідно, коли ти бачиш пустоту, ти знаєш, що душа чиста. Чисті погони, чиста совість. У мене тут нема, бо я не був вже багато років на таборах, тому що тут звідси їхати далеко. От, а тут поки що ми ще не проводили. Кожного пластуна є різні етапи, тобто є період там активного пластування, є період, коли люди відходять, будуть кар'єру чи щось інше, тоді повертаються, дбають про розвиток своїх дітей в першу чергу, як от Орест створюють середовище для того, щоб далі зростати. Відповідно, в різні етапи життя кожен пластун є більш активний чи менш активний на тій чи іншій ділянці. Заплануємо для жителів Лофоті, заплануємо. От, сьогодні їм сподобалося, що вони подивилися, коли їм прийти ще. Це хороше питання, але тут ініціатива в руках тих, хто прийде. Як я казав, Пласт – волонтерська організація. Якщо нам вдасться сьогодні запалити серця, і ці люди захочуть далі рухатись, і це буде їхнє бажання, в першу чергу, то тоді вони будуть давати запит про те, що ми б хотіли здобути знання з тої ділянки чи з тої ділянки. Зокрема, щоб працювати з дітьми, коли ми можемо пройти навчання, вишкіл пластовою термінологією, виховників. Хто займатиметься на місці? Ми це будемо вирішувати, бо зараз є 4 ініціативних людини. Це я з дружиною і подружжя Самосівих. Тобто Андрій і Єлена, вони зголосилися на вишки, вони йдуть на вишки виховників і будуть там, власне, навчатися. І ми сподіваємося, що ще хтось сьогодні буде тим займатися. Пластунський рух, він заснований ще у початку 19 століття, якщо взяти його. Там дуже сильно розвивався він на Західній Україні. Вже в радянські часи це все перекрутили, почали вже тимурівці, комсомольці, ці піонери. Хоча це взяли основу як скаутського. Тобто це був аналог своєрідний, да? Скажіть, будь ласка, а от сама ця ідея, от прийнятна для свободи? Чи це взагалі якась ця ідея для нас не зрозуміла і не приймаємо ми її, як ви вважаєте? Свобода ж вона тісно співпрацює з пластунами, і якраз у нас є молодіжне крило, це соколята. І вишколи теж проходять, так же само вивчають види зброї, які вивчають, як треба, наприклад, проходить навіть мідні поля, як тактику ведення бою, як конспірація там певна, маскування, це все є.
скаутська організація. Чим вони що займаються? Спортом. Спортом дуже багато займаються, так? Різним причому, так? І сучасний якийсь паркур, і ті ж велосипеди, і водний, і вітрильний. І ці на парапланах літають, на конях їздять. В те, щоб люди збиралися в коло, те, щоб вони спільно щось робили і спільно щось обговорювали. І в Пласті дуже багато всього про єдність. Вони об'єднують різні регіони, різні частини світу, де є українці. Тобто, що вони роблять, це шукають шляхи об'єднання.